липні 1984-го троє радянських космонавтів Олег Гадьков, Володимир Соловйов і Леонід Кісим передають на Землю заплутане повідомлення. За їхніми словами, станцію «Салют-7» несподівано залило яскраве світло. А коли очі звикли, чоловіки змогли розгледіти в ілюмінаторі сім яскравих фігур за обрисами, схожих на янголів. Люди, які ведуть роботи в відкритому космосі, вони можуть такі речі розказувати, которые не вкладываются ни в какие рамки. Они видят светящиеся объекты, они утверждают, что они вступали в контакт со светящимися объектами ангелоподобных, да, форм и так далее. Утім, у 2000-х подібне дивне сяйво бачать не лише у космосі, але й у небі із Землі. Цю аномалію зафіксували на Філіппінах. Несподівано нічне небо спалахнуло фіолетовим сяйвом. Ось цей стовп світла серед хмар знято у небі над Індіаною у США. Що це за чортівня така? В космосі спостерігаються десятки аномальних аерокосмічних явищ. З'являються світлові плями, які рухаються, хмари з'являються. А що ж це? На думку деяких науковців, сяйво в небесах – це відблиски ремонтних робіт, що відбуваються заради укріплення навколоземної алмазної оболонки. Купол действительно существует. Если еще каких-то 2-3 года тому назад мы не могли находить физического подтверждения, то есть мы не видели купол, то сейчас он виден очень, как говорится, невооруженным взглядом. Далі. Забудьте все, чого вас вчили в школі. Люди ніколи не бачили справжнього космосу. Ні один космічний корабль ні в Росії, ні в Совєтському Союзі, ні в Китаї, ні в США так і не виходив в відкрите пространство. Та хто міг випадково пошкодити МКС під час ремонту алмазної оболонки? Ніякий земний об'єкт на нього не схожий. Не пропустіть! Ми за 30 хвилин до запуску. Це історичний момент. Водій лімузина з американського штату Аризона Майк Х'юз витратив усі свої гроші на те, щоб змайструвати на задньому дворі власну ракету. Літальний апарат на паровому двигуні мав підняти Майка на 200 кілометрів над землею, щоб чоловік міг на власні очі побачити алмазну оболонку. 24 березня 2018-го Майк Х'юз таки заліз у свою ракету і справді вирушив у космос. Ракета Майка піднялася на 572 метри над землею і несподівано почала втрачати висоту. Чоловік ледве вижив під час приземлення, але тут же заявив, він таки долетить до навколоземної оболонки. Треба прилягти, бо я відчуваю, що рухався надто швидко. Але я не здамся. Вперше про алмазну оболонку Землі заговорили у Англії в 1956-му. Тоді декілька науковців на чолі з фізиком Семюелем Шентоном заснували організацію, що ставила під сумнів традиційні уявлення про космос та планету. Згодом вони висунули теорію про оболонку Землі, яка утворилася в період зміни епох – з кремнієвої на вуглецеву. Тоді планету охопила величезна пожежа, що знищила попередню цивілізацію. Огромное количество углеродов, которое поднималось наверх как продукт сгорания от этих кремниевых цивилизаций, оно поднялось наверх, встретилось с озоном, встретилось с водородом и образовало такой жидкий кисель. Кремний при высоком давлении и высокой температуре нагреть, то мы получаем тот самый алмаз. Якщо припустити, що Землю справді оточує алмазна оболонка, то МКС, що літає на орбіті, мала б підійти до неї в притул. Можливо, саме у цьому криється таємниця отвору у обшивці станції. Довести те, що оболонка дійсно існує, вдалося і американському інженеру Каю Майклсону. 5 років тому дивакуватий винахідник разом із громадською командою з дослідження космосу вирішив сконструювати та запустити у космос аматорську ракету.
Ракета GoFast злетіла в повітря на висоту 117 кілометрів і 64 метри. Кілька хвилин натовп людей захоплено спостерігав, як ракета Майклсона впевнено підіймається вгору, а потім побачив приголомшливу картину того, як вона припинила обертатися та зависла, ніби зіткнувшись із чимось твердим. Ни один космический корабль ни в России, ни в Советском Союзе, ни в Китае, ни в США так и не выходил в открытое пространство. Это невозможно с точки зрения химии, физики, других вот каких-то наук. На думку прихильників теорії оболонки, світовому уряду вигідно приховувати правду про навколоземну оболонку. Лише у 2018-му на дослідження космосу держави світу виділили сумарно майже 300 мільярдів доларів. Тож прихильники теорії космічного обману вбачають в ній безмежне джерело прибутку. Фейковий космічний туризм, ви удивитесь, це не тільки можливо. Космічний суперотель вполне можливо. Утім, маскувати правду про існування алмазної оболонки стає усе важче. Бо навколоземний купол почав руйнуватися. І зусилля світового уряду спрямовані на те, щоб підтримувати його у належному стані. Он действительно сейчас трещит по швам. И именно он сейчас сыпется, именно его в большом размере чинит. Далі. Як троща алмазної оболонки пов'язана з аварією на МКС? Що це таке? Заберіть звідси дитину, може воно зараз вибухне. Та хто міг пошкодити обшивку космічної станції, якщо космос закінчується недалеко від орбіти? Космонавти помалкають, тому що всі вони знаходяться під пристальним вниманням спецслужб. Не пропустіть! З 2011-го мережу заполонили відео, на яких записано дивний звук – скрегіт неба. Случаи странных шумов не единичны. О них сообщают из разных уголков земного шара. Это явление потенциально угрожающего характера. А 22 лютого в бразильском селище Риашу-дос-Рокос місцеві мешканці зняли на телефон падіння об'єкту, схожого на метеорит. Це, здається, метеорит. Ого! Пізніше селянин на ім'я Хосе Валдіра Мендес виявив у себе на городі дуже дивну знахідку. Кулю, зроблену із суцільного шматка металу діаметром близько метра. Що це таке? Заберіть звідси дитину, може воно зараз вибухне. Падіння таких самих куль було зафіксовано щонайменше у 10 країнах. Ось кулі з В'єтнаму, які знайшли місцеві військові. Цей хлопчик знайшов свою кулю у Кейптауні, що в Африці. А це кулі з Іспанії та Перу. Усі вони мають спільну особливість. Кінчик у вигляді шурупа з різьбою. Таке відчуття, що усі вони були до чогось прикручені, а потім просто зірвалися. Ніякий земний об'єкт на нього не схожий. Неймовірно, але конспірологи переконані, з неба падає те, що ми вважаємо зірками. Много сейчас падает так называемых звезд, которые специально вешают. Неймовірно, але усі кулі мають різний діаметр і різну товщину наконечників. Серед них трапляються і такі, що мають у діаметрі 2 міліметри. Але чи могла куля, що зірвалася з куполу, випадково продірявити МКС своїм наконечником? Але чому кулі почали падати з оболонки? На думку конспірологів, її руйнує парниковий ефект та численні шкідливі виходи в атмосферу. Ось це відео, зняте з салону літака, не може пояснити жоден науковець. О, Господи! О, Господи! Подивіться на тінь! О, Господи! Що це? На відео добре видно, як сонце поступово згасає, перетворюючись на невелику цятку. А потім спалахує знову.
Прихильники теорії оболонки переконують, так міняють лампочки у нашому штучному світилі. І таких явищ стає дедалі більше. За твердженням прихильників теорії про оболонку, дивне небесне сяйво, яке астронавти бачать з орбіти, а люди із Землі – штучне. Це працює ремонтна бригада, що лагодить оболонку Землі. Конспірологи висувають несподівану версію. Ремонтуючи купол, космічні майстри випадково могли впустити якусь деталь, схожу на свердло, що, падаючи, врізалась у МКС і продірявила обшивку. Что касается починки, если что-то падает, действительно может принести каким-то катастрофу. При цьому екіпаж МКС насправді знає про причини поламки, але назвати їх не може, інакше порушить умови угоди. Космонавты помалкивают потому, что все они находятся под пристальным вниманием спецслужб, и они прекрасно знают, что с ними будет. У цій версії дослідникам не дає спокою лише один момент. Чому інформація про дірку у обшивці усе ж таки стала загальновідомою? Адже учасники космічної змови мали приховати усі сліди. Тим більше, якщо врешті ніхто з членів екіпажу не постраждав. Не хвилюйтесь, у нас все в порядку. Натомість... Ця пригода опинилася у центрі міжнародного скандалу. А серед країн-учасниць проєкту почалися розмови про евакуацію екіпажу. Можливо, космонавти усе ж таки зіткнулися з тим, що несе землянам справжню загрозу. Отже, діру у обшивці МКС просвердлили металевим дрилем, це зробили із зовнішнього боку корабля, і жоден член екіпажу не виходив у відкритий космос. То хто ж пошкодив міжнародну космічну станцію? Є іще одна версія. І за нею це були зовсім не люди.